Настоящий адвокат Детек 2 Андер 5 Кисиль Антон 7 Коломійцев Кирбаліса. Бажаємо успіху, наснаги, перемог і гарного меч Шабан. В цьому епізоді знов-таки в Атазі Пайдавішеріпе Шабанов. Особливу увагу йому надамо в Атазі адвокати. Зінкевич не забиває. Щось таки апелює Дмитро Бровко, апелює наставник адвокатів. І удар у виконанні колективу ДДК-2. Сидоренко ефектно. Сидоренко вже двох пройшов, пробиває сід свою затяжну комбінацію. Щось жовті в атаці, Ріпа може й пробити на замасі, прибрати свого опонента, передача прострільна. Ну тут же вені поля звезди на Андрій в цьому епізоді, віддав не точно передачу. І момент, відповідь, контратака, 3-2 від адвокатів, 3-2, передача ліворуч, Мазур. Треба вирішувати передачу, гол! Забивають адвокати, Дмитро Зінкевич, 3-2 реалізували. А так передача ліворуч, Мазур. Треба вирішувати передача, гол! Забиває. Бачимо, що атакував ДТК-2, а за метро забиває м'яч у розтягальню. Ось так справа, ось так ДТК-2. Ну, бачимо. В будь-якому разі, як розіграють Ріпа, пробиває Ріпа і Бонда вирівняти. Про що ми з вами говорили практично весь перший тайм. Але ось завершення, удари. Дорошенко пробиває. Вже підключився п'ятим голкіпер ДТК-2. Думаю, що після перерви саме частіше бачите здати. Адвокейт, і власне ці удари дуже і дуже гострі з дальної дистанції. ДТК-2. Антон Кисіль тільки ще був на позиції. Антон Кисіль. Можна прострілювати, вже є удар. Від Зінкевича і прагнуть оформити, не забивають. Звезди на Андрій, ми визначали там першого, декілька у нього таких помилок було. Зараз удар. Спроба, принаймні, Сидоренко. 3-3, вже атака, можна і пробити. Ще буде удар. Сидоренко демонструє техніку. Адвокатів, одне порушення у ДТК-2. У якому разі атакують Бепічні Бровко, Зінкевич. Передача, треба забивати, Старик. Старик Володимир подвоє переваги своєї команди. Бровко, Зінкевич. Передача, треба забивати, Старик. Активніше пробивати Бікусаров. Сидоренко, простріл, і це ціль. Ось саме ці футболісти зараз прийняті, щоб рятувати із дальньої дистанції. Дервипа, дивиться, не вдалося, ну як же так. Відповідь може Коломійцев, Кирило, треба забивати так на межі фолу, як на мене. Сидоренко, Коломійцев не забере, вимагають ДТК-2 з рахунком 2-0. Кирило Кисіль, представник і капітан команди ДТЕК, іменинник сьогоднішній, але все ж таки 0-2, що сталося? Ну, у нас зараз, мабуть, йде період становлення команди, стандартний, тобто в нашій команді вже порядка 3 років, і вже останні 2 роки у нас, мабуть, залишився той же колектив, є, у нас мінімум вливань, і десь може з'являтися розслабленість, десь поймали кураж, мабуть, з титула в прошлого сезону. Вот. Ну, плюс мы по-прежнему стараемся придерживаться второго состава, все-таки даже поднявшись на дивизион выше и так далее. Здесь однозначно класс лучше. Но сегодня просто не повезло, я считаю. У нас были моменты на пустые ворота, были моменты, когда можно было забивать, и можно было не пропускать. Ну, так получилось сегодня. Момент с Максимом Ріпа неприємний, нерви, эмоции, кинув команду. Чому так сталося? Нет, ничего подобного. У нас нету таких коллективов, никаких споров, ни разногласий, ничего. Просто Максим игра. Без 10-10 на пляжном футболе, и Максим половину с нами, половину там, потому что там тоже коллектив. Просто на эмоциях он покинул, потому что уже эмоционально реагував. Не, у нас демократия, у нас жесткая демократия, и кто так покинет команду, он в принципе уже покинет у нас сюда. Поэтому Максим это тоже знает, мы его любим, ценим, мы один большой коллектив, и поэтому просто нашли компромиссное решение. Сегодня контроль мяча был у вас приблизно 70-30, а когда будут голы уже?
Будет, я обещаю вам, будет. Это контроль мяча, это установка Максима Рыба перед игрой. Он проанализировал игру соперника, сказал, что ребята быстрые, могут пробить, поэтому только за счет контроля мяча мы сможем добиться результата. Поэтому выполняли его установку. Не повезло сегодня, не повезло. Вітаємо з народження, вітаємо перемог. Дякую. Спасибо, спасибо. Олексій Кудрявцев, представник команди адвокатів, сьогодні виграли принциповий матч принципового суперника. Дуже непросто було, які враження, яка була установка на матч, тому що діяли другим номером, але ось показали свій клас. Да, спасибо большое за такую похвалу. Игра была действительно бескомпромиссной. Вот, все были настроены на победу. Играли вроде бы вторым номером, но выполнили установку тренера. Считаю, что где-то на процентов 90. Вот, за что, о чем тренер сказал в конце игры. Хотел бы поблагодарить соперников, конечно. Очень принципиальный соперник, очень сильный соперник. Считаю, что именно такие игры и украшают футбол и ваш турнир, наверное. Вот, поэтому хотел бы поблагодарить соперников. Як вам рівень? Тому що Урбан, Сільвер – це кардинальна зміна, і тут буде набагато важче. Я вам скажу, что первое, что чувствуется, это по ногам чувствуется разница, потому что сразу ощущаешь, когда ты поиграл в Урбане, когда дают принять мяч, подумать, отдать пас. И когда ты играешь на уровне уже с такими командами, конечно, 2 секунды и все, и твои ноги остались отдельно от тебя. Что по своей игре сегодня скажешь, в принципе? Что могу сказать? Делал все для команды, пытался опять-таки выполнить установку тренера. Считаю, что, как говорил, справились с этим. Вот. Поэтому спасибо большое команде ДТЭК. И, конечно, спасибо нашим парням за самоотдачу и подаренные позитивные эмоции. Вы бачите основными претендентами в боротьбе за чемпионство, потому что, я понимаю, у вас цель первая сходинка, но соперники также очень амбициозные и, власне, ну, очень непросто будет. Вы знаете, исходя из сыгранных пока только 3 игр, нельзя выделить какую-то команду, которая точно претендует на золотые медали.